Сутенерство, заняття проституцією, створення та утримання місць розпусти, розповсюдження порнографічних предметів і творів, що пропагують насильство. Це перелік злочинів, задокументованих правоохоронцями Тернопільщини у ході операції «Нічне місто». Продовж двох тижнів у краї тривала профілактична міліцейська операція «Нічне місто». За цей час правоохоронці максимально активізували роботу з виявлення і документування протиправної злочинної діяльності груп і окремих осіб, причетних до утворення чи утримання місць розпусти, звідництва та сутенерства. Під приціл співробітників органів внутрішніх справ також потрапили особи, причетні до виготовлення і розповсюдження порнографічних предметів та представниці найдавнішої професії. Під час даної операції зареєстровано 16 правопорушень. З них одне по сутенерству, 4 по звідництву, 10 правопорушень розповсюдження порнографічних предметів та одне правопорушення, яке розповсюджує твори, що пропагують культ насильства. З цих кримінальних проваджень 6 на даний час направлено з обвинувальними актами до суду. Також у ході «Нічного міста» правоохоронці склали 22 адмінпротоколи за заняття проституцією.